Вітаю, в ефірі телеканалу «Репортер Студія», з вами Крістіна Чорновалова, і сьогодні ми говоримо про фестиваль «Home Me Fest», який відбувся на вихідних, і говоримо про його результати. До нашої студії сьогодні завітала Дар'я Агеєва, співорганізаторка фестивалю, а також комунікаційна менеджерка платформи «Моє місто». Вітаю вас. Вітаю. Отож, фестиваль відбувся вже 5 разів, це 6-й пройшов, і за всі 5 років 305 тваринок, кішечок, собачок отримали свою нову домівку. Скільки ж цього року отримало домівок, скільки приютили тваринок? Так, цього року насправді було таке повернення фестивалю, бо за часи карантину ми не проводили його. І от зараз це був такий, певно, ніби перший досвід його проведення, бо багато чого все ж таки змінилося, треба було знову все це організовувати. Проте результати фестивалю все ж таки нас теж потішили, бо з усіх тваринок саме на фестивалі прорегіструвалося 45. От також були тваринки, яких там... з якими там, наприклад, люди познайомилися по фотографіям, і вони забирали їх вже після фестивалю. Але ну, ці дані ми, на жаль, не можемо прям обчислити. Проте от на самому фестивалі забрали 45 тваринок. Цього року забрали трохи більше котів. Ну, насправді, в нас люди люблять котів або забирати маленьких собачок, наприклад. От. І ми дуже раді навіть таким результатам і сподіваємося, що ці тваринки будуть любимими у своїх нових домівках. В порівнянні з минулими роками, який змінився поток людей, скільки прийшло, чи більше, чи менше, чи люди заскучилися за ось цими івентами, фестивалями, чи все ж таки є побоювання на счет ковіду? Так, ну насправді цього року до нас завітало понад 2000 людей, сумарно за 2 дні. В цілому це достатньо хороший результат, бо якби було багато людей, які приходили, наприклад, саме з ціллю познайомитися з тваринками, і ми дуже раді таких людей. Було багато людей, які прям їм дуже сильно відгукувалися, вони залишали там позитивні якісь коментарі, і ми дуже раді, що серед цих от відвідувачів дійсно були люди, яким наш фестиваль відгукувався. От. І порівнюючи з минулими роками, можна сказати, що в цілому це такий середній результат. І можна сказати, що в перший день, наприклад, фестивалю, от нам здавалося, що, напевно, все ж таки люди там бояться ковіду, так не дуже приходять, але все ж таки, коли нас там волонтери і гості фестивалю почали відмічати в сторіс, почали розповідати своїм друзям, і коли от почалась така певна інформаційна хвиля, то люди все ж таки, коли до них доходила ця інформація, їм ставало цікаво, вони приходили, і от якраз на другий день було дуже багато відвідувачів, які дізналися інформацію від друзів або десь там у згадках в інтернеті, і якраз приходили от саме, бо щось цікаве відбувається офлайн. Чи знаєте ви, чи є статистика, чи ви просто слідкуєте за інформацією, скільки ж людей забирають пухнастиків вже після фестивалю? Тобто ось вони подивилися, пофотографувалися, познайомилися, переспали з цією думкою, і вже потім через тиждень, через місяць все ж таки зрозуміли, що так, я готовий до цього обов'язку, та хочу взяти собі, та приходять до притулків. Чи повідомляють вам ваші співорганізатори про ось таку інформацію, чи є дані? Насправді... Дійсно, багато людей приходять у притулки вже після фестивалю, бо як і наша мета, одна з таких найголовніших наших цілей – це познайомити людей, перш за все, з діяльністю притулків міста. От, так і самі притулки часто приносять якісь інформаційні буклети про себе, приносять якусь фотографії, наприклад, своїх інших підопічних і розповідають про них на фестивалі. І дійсно, багатьом людям вони відгукуються, вони приходять у притулки саме після події. Ми не можемо сказати точні цифри, але насправді такі випадки
ну, бувають часто. Нам власниця одного з притулків розповідала, що вона на фестивалі прорастувала приблизно там 8 тваринок, а потім до неї там протягом, ну, найближчого часу після фестивалю приходили ще люди і забрали понад 30 котів, наприклад. І, ну, і це не єдиний такий випадок, і багато людей дійсно приходять от після фесту. Навіть на цьому фестивалі було декілька таких ситуацій, коли люди, у нас були волонтери і притулки, які мали там інформаційну буклетик, що у них, наприклад, 50 собак, а з них вони привезли 10, але от ці 40, ви можете з ними там познайомитися. І от люди приходили, дивилися ці буклети, там, не знаю, бачили тваринку, яку вони хотіли б забрати, і от їхали там прямо під час фестивалю в притулок і забирали тваринку саме з притулку, наприклад. Або, як так сказати, бронювали собі тваринку, щоб приїхати після фестивалю, там через декілька днів, і забрати її з притулку. От, і це такі теж, ну, часті випадки, і, ну, на жаль, ми їх не можемо якось конкретно обчислити, але вони трапляються, і ми теж несказанно цьому раді. Я знаю, що на фестивалі дуже такі суворі правила. Власник, який хоче взяти собі тваринку, повинен обов'язково мати при собі паспорт, та він проходить з волонтерами таку міні-співбесіду. Як проходить ця співбесіда? Що питаєтесь? Чи хочете зрозуміти для себе, чи відповідальна ця людина? Чи як це все проходить? Ось про це більш детальніше. Так, ну, насправді, дійсно, ви праві щодо того, що такі умови відбору господарів не самі прості. Тобто, ми дійсно закликаємо усіх брати тварин з притулків, проте для нас важливо, щоб люди, які беруть цих тваринок, не повертали їх назад або не викидали, бо насправді такі кейси бувають, якщо, типу, не контролювати, кому ви віддаєте тварину. Саме тому, по-перше, ми просимо мати усіх господарів, ну, людей, які хочуть взяти собі тваринку, паспорт, для того, щоб зареєструвати тварину на нового господаря у міжнародній базі домашніх улюбленців. А також вони проходять якраз таки співбесіду, але, ну, скоріше не з нами, а з кураторами притулків. І у них у всіх такі достатньо різноманітні умови до того, куди вони готові віддати цю тваринку. Бо є, наприклад, тварини, які адаптовані лише там до життя в квартирі. І тоді в цьому випадку куратор може не віддати тваринку людині, яка, наприклад, живе у приватному будинку, бо є ризик, що ця тварина легко втече. Також, ну, часто запитують про, наприклад, житло так само, чи це, ну, власна квартира, чи це орендована квартира. І, наприклад, також часто питають про там сімейний стан. Ну, усіх там якби різні погляди на це, і є притулки, які з радістю шукають саме там умовно сімейні пари, кому вони б хотіли віддати цих тваринок. Хтось віддає там умовно тільки в сім'ї без дітей. Ну, і це відрізняється від притулку до притулку, тому ми впевнені, що усі люди, які в цілому відповідальні та відповідають якимось базовим, якби, нормам і готові ставитися до тваринки відповідно, то вони, якщо вони сподобаються кураторам, то вони точно зможуть забрати собі улюбленця. Чи були випадки ось на цьому фестивалі, що не дали людям і з яких причин? Ну, насправді, щоразу такі ситуації трапляються, але от на цей раз такий яскравий приклад, який я пам'ятаю. В один з притулків прийшов чоловік, і він хотів забрати собаку, таку достатньо велику, красиву собаку. І ніби от вже все окей, він прийшов з паспортом, вже ніби почали його оформлювати якось, але коли господарка притулку почала з ним спілкуватися і почала, от якраз дійшло до моменту з житлом,
Виявилося, що він не має житла, і він наразі живе в якомусь там магазині, в продуктовій лавці, десь там незрозуміло де. Тобто його умови життя не дуже відповідали тваринці, яку він хотів взяти. І тобто якраз таки куратор притулку йому відмовила, бо переживала якраз таки щодо того, наскільки там буде комфортно жити тварині, і чи взагалі ця людина зможе їй забезпечити комфортні умови життя надалі. І незважаючи на всі офіційності, ви також ось незабаром говорили, що все ж таки тваринок повертають. Я читала у коментарях навіть таке, що повернули буквально там за 2 хвилини. Ось тільки взяли і зразу повернули. Чому і як це аргументують, і як ви потім це все розтригаєте, чи є якісь умови ось такі? Так, ну насправді, на жаль, дійсно тварин повертають, проте ну, в кількісному такому коефіцієнті їх не дуже багато. Ну, наприклад, от... На жаль, з цього фестивалю, здається, 1 чи 2 кішки повернули назад в притулки. І, наприклад, 1 повернули через те, що у господарки неочікувано виявилася алергія. Тобто забрала, здається, якась сімейна пара, а потім виявилося, що ні з людин в цій парі алергія. От. І якби... Через це, як ну, це не умови, які там умовно залежать від тварини або залежать від настрою господарів, це просто якийсь фізіологічний фактор. Тому якби і ми якось на це не можемо повпливати, і людина сама не може на це повпливати. Тому, на жаль, довелося там повернути тваринку. Ось і щодо того, що як відбувається процес повернення, перш за все, коли нам до нас звертається, що хочуть повернути тваринку. Ми рекомендуємо, перш за все, дати ще якийсь час. Ну, якщо умовно хочуть повернути, бо там, не знаю, тваринка там не хоче гратися, а там лежить клубочком, десь спить. Там декілька діб. Навіть такі причини були? Так. Люди можуть хотіти повернути і через такі штуки. От, тому ми, наприклад, рекомендуємо в таких випадках дати трохи часу тварині, бо для неї переїзд – це може бути певний стрес, і їй треба звикнути, перш за все, до цього. От, і якщо проходить певний час і нічого не змінюється, в цьому випадку ми радимо, наприклад, звернутися до ветеринара, бо це також може щось трапитися зі здоров'ям тваринки, і в цьому випадку ветеринар тільки може допомогти. Ми якось так не можемо сказати, що там тваринка захворіла і через це вона там спить в клубочка. От, і також, якщо там зі здоров'ям все нормально, то якби в цьому випадку там також, ну, якщо у людей все ж таки є запали, є бажання залишити цю тварину, то якби ми радимо і надалі там пробувати умовно, якщо це там собака, там умовно така класична причина, собака почала там щось вдома гризти. Ну, тут є варіант там тренуватися з кінологом або займатися з нею самостійно. От, якісь такі методи, які ми радимо людям, все ж таки, щоб не повертати тварину назад, бо для неї це величезний стрес. Вона тільки отримала цю надію на те, що вона буде жити десь вдома, і тут її знову повертають в притулок. Це не дуже приємно, як і для самої тваринки, так і для власників притулку. От. Але у ну і протягом цього всього процесу, насправді, як тільки людина забирає тварину, вона тримає зв'язок із її куратором, власником, волонтером притулку. І протягом, там, якщо у неї виникають якісь питання, проблеми, то вона якраз таки тримає зв'язок з цією людинкою, яка точно знає характер цього улюбленця і може сказати там, і порадити, як вести себе в тій чи іншій ситуації. І тому ну, більшість таких от якихось незрозумілих моментів все ж таки вирішується на етапі комунікації з куратором. Проте, якщо все ж таки трапляється так, що людина, наприклад, не готова все ж таки переживати там цей довгий етап, або дійсно ну, не виходить повпливати на ці причини, то ми радимо, знову ж таки, написати цьому куратору і прокомунікувати про те, що тварина ну, з тих чи інших причин ну, не зжилися ви.
і віддати її безпосередньо в цей притулок. Не передарювати родичам, не викидати в жодному разі на вулицю, а віддати туди, звідки ви її взяли. От, і це буде такий найм'якіший спосіб вирішення цієї проблеми. Я знаю, що ви також співпрацюєте з сайтом Glad Pet, якщо вірно. Розкажіть більш детальніше. Я так розумію, що це сайт, де виставляють тваринок, і ви можете зайти, подивитися опис, породу, якщо вона є, вік, ось це все, і обрати собі, приїхати в притулок і забрати. Як це проходить? Чи ці тваринки були виставлені на фестивалі? Та більш детальніше про співпрацю вашу безпосередньо. Так, дійсно, сайт Glad Pet – це сайт, де люди в цілому можуть зайти і переглянути майже усіх тваринок, які є в притулках міста і навіть в інших містах. Завдяки цьому сайту у людей є можливість не їхати кудись у притулок безпосередньо, а подивитися спочатку на сайті, обрати з кошенят якогось, який там більше сподобався, і поїхати там безпосередньо, подивитися його потім у притулок. Це насправді дуже допомагає прилаштовувати тваринок, бо людям без якихось онлайн-ресурсів їм складно прям взяти і поїхати туди в притулок. Щодо безпосередньо співпраці з фестивалем, то Glad Pet є одним з співорганізаторів фестивалю, і основну роль комунікації з притулками, відбору учасників і в цілому ці штуки, які пов'язані з тваринами, бере на себе якраз таки ця організація, тому що вона все ж таки більш за все знає та розуміє, як що працює. Також, наприклад, тварини, які потрапляють на фестиваль, вони мають бути зареєстровані на сайті, а це означає, що ви маєте там завантажити фотографії улюбленця, точно прописати особливості його здоров'я, особливості його поведінки, тобто якісь такі деталі, які просто будуть інформувати людей, які надалі будуть знайомитися з цими тваринками, про те, що які ці улюбленці взагалі. Завдяки цьому ресурсу цього року також, наприклад, можна було притулкам, наприклад, отримати безкоштовні вакцини. Це також наш ветеринарний партнер давав притулкам безкоштовні вакцини, і завдяки ресурсу можна було зареєструватися і отримати ці вакцини. І якраз таки, знаєте, такий як паспортний контроль тварин, щоб було точно зрозуміло, яка тварина отримує там прививку, яка тварина їде додому. І це якраз таки полегшувало такий облік цих тварин. Дякую вам велике за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про фестиваль домашніх улюбленців Homey Fest, який відбувся на вихідних в нашому місті. До нашої студії сьогодні завітала Дар'я Агєєва, співорганізаторка фестивалю, а також комунікаційна менеджерка платформи «Моє місто». Мене звати Кристіна Черновалова. До нових ефірів та гарного вам вечора.